Всім привіт! Рішив зняти таке відео, похід у Прикарпатські гори. Ми зібралися з татом по гриби. Хочемо побачити, який вже урожай, так як вже зараз буде скоро середина липня. А починалося ще на початку липня. Ми приїхали на це місце. Трошки тяжко, дорога погана. Через дощі повимивало дорогу. От ідемо пішки ще 5 кілометрів до місця, де ми колись збирали гриби минулими роками. Поближче під'їхати не вийшло, так як по цій дорозі перекрили шлагбаумом дорогу і машини сюди не пускають. І ми мусимо йти пішки по такій дорозі. Думаю, що грибів буде багато. Людей бачили теж, машин багато, так що залишайтеся з нами, побачите, що ми знайшли, як ростуть, ви все побачите, буде цікаво. Друзі, от ми прийшли на ту точку, де ми завжди залишали машину, от там мій тато йде, кстати, татові 61 рік. Він ходив ще в такі походи в гори. Там на березі є ковчег. Там віддихають люди. В общем, отака тут красота. А далі будемо, бачите, ми прийдемо ще на одне місце, де дуже гарно виднеться гори. І виднеться вже Румунія, так що дійдемо до того місця, ми теж покажу. Першого грибика цього сезону в горах. Невеличкий такий. От, такий красавчик. Білий гриб. Ідемо шукати далі. Ну от, знайшов ще два грибики на такому камінчику. І біля камінчика з грибами знайшов ось таку красавицю. О, сліпачок. Не опасний, а прикольний. Це перший раз я бачу у горах то, що є якась повзюча гадючка. От знайшов ще одного грибика. Такий красавчик. І недалеко його пара. Вот тут. О. Такий красавчик. Ну, звичайно, зараз викопаємо від цього, але ж би не стати на нього. О. Дуже дуже красивий. Такі два красавчики знайшлися. Недалеко від тих двох грибиків у траві знайшов ще одного. Це вже більший. О! Виштрикнув. От такий. Ох, красивий такий. Свіженькі грибики усі чисті. Не червиві. Будемо зараз шукати по траві. Там, де сонечко пригріває, вони там і є. А поки що по лісі менше є грибиків. Я хочу сказати, то що я думаю тепер насчет цих грибів, які є тут у горах. На жаль, нема того результату, якого ми очікували з татом. Дуже мало є. Я думаю, з-за того, що ще холодно. Тому що тут дуже часто дощі перепадають. І тепла дуже мало. Сонце не вигріває їх ці місця так, як положено. Я знайшов, ми прийшли вже достатньо маленький кусочок
території цієї, і, на жаль, в мене лише 8 грибиків. 8 в мене. А скільки у вас там? 4? Тобто 4 грибики. Так що не дуже аж такий великий результат. Но ми не відчаємо. І тікати звідси не збираємося. Ми йдемо далі. Надіємося, що назбираємо ще. Хоч і погода. Погода файна дуже. Сонечко гріє. Грибики теж гарні на краю тут. Ну, це ми пішли на ті місця, де ми були минулого року, де назбирували. Так що, не знаю, що далі буде. Будемо бачити, будемо шукати і надіюся, що все вийде. Дуже багато поламало ялиців. Ялиць дуже багато поламало, так як це недавно була така дуже нельотна погода, ураган такий пройшов. І той вітер дуже біди наробив тут. Тут практично через кожні 10 метрів зламані вершки ялиць. Я собі представляю, який то ужас був тут у лісі, коли був той ураган. А так, не знаю. Будемо чекати, поки гриби появляться. Будемо чекати хорошої погоди. Надіюся, що це сонечко вигріє. І думаю, що ближайшим часом, може на слідуючий тиждень, зніму другу частину. Ми приїдемо сюди обов'язково. І вже будемо збирати далі гриби. Можливо, гриби ці ще не появляються, ті весняні гриби вони були. І тепер вони вже так як роблять перехід, що можуть перейти зразу з весняних грибів і літніх зразу на осінні. Ну, будемо надіятися, що вони так перейдуть. Тому що я не думаю, що це такий аж пізній час для того, щоб вони вже появлялися, би ми могли їх збирати. Хоча минулого року у цей час ми вже досить непогано збирали і багато. Так що будемо бачити. От знайшов ще одного молоденький. Бачите, вони лиш кидаються. Того їх і нема масово. Такий. Ну, зато красивий. І це вже щось. Чим нічого. От тут знайшов ще одного грибака. Грибочок дуже класний. От. Темна шапочка. Такий. Товари наші ще чи то Румунія? Там іде й селятин ще. Як селятин? Там селятин в тому. Ну, може бути. Тут ще десь є ялові чори. У тому є... То йди і туди, в ту сторону. А? Туди. Паркалаба. Я думаю, що то Румунія. Може бути Румунія. Ну там хати далеко так. А що то блистить ото на березі? От ми знаходимося на такому березі. З татом. Є природа, красота. Може і видно говорити. А ззаді дивіться, яка темнота йде. Хмари практично верег нас йдуть. Сюди хмари. А сюди нормальна погода, сонечко там світить, в'яри. Пальці не шкодять. Вот красиво. Сонце висвічує і хмари роблять ті поліці. Тут вітер сильний. От йшли по дорозі з татом, попри саму дорогу. От тато пішов. І дивимося, а то красавіч. Тупильник, підберезник.
підосінник, як кажуть. О, такий красавчик. Сидить прямо в травичку, така сидів. По самій дорозі. От дорога. І він. Красивчик. От грибів білих поки що нема. Ну зато є тупильники, підберезники. От один, другий. Там третій. І четвертий там чуть далі. Знайшов, коротше, грибика. І перше знайшов буквально тут недалеко, десь метрів 15-20. Теж такий погризаний. Бачите. Згризли повністю шапку. Корінчик підгризли. І той грибик попередній, що я знайшов перше, то він теж був дуже згризаний. Не мають бідоськи, що їсти. Мусять їсти гриби. На кінець знайшли маю великого гриба. Одного. І ось тут теж такого грибика знайшли. От він набіг так виріс. Дуже красивий такий. Великий вже. Вони от в траві такий. От знайшов ще одного красавчика. Оберешковий ріс. Біля трави. Красота. Побільше би таких. Ну що ж, друзі, похід нашої у гори по гриби закінчується, хоч і не таким результатом, як нам хотілося, але все ж таки ми знайшли і довольні і тим. Думаю, що на слідуючий тиждень ми приїдемо сюди знову для того, щоб побачити, чи є якісь результати, чи появилися більше грибів, як змінилася тут погода, ну і тому подібне. Так що, кому цікаво, залишайтеся з нами до слідуючих відео. Всім пока! Love you.